березня 2015 року по відділу державної реєстрації актів цивільного стану реєстраційної служби Чемеровецького районного управління юстиції стверджується взаємний вияв волі громадян на спільне подружнє життя. Оголошую вас чоловіком та дружиною. За вашою взаємною згодою стверджується взаємний вияв волі носити спільне прізвище, яке ви обрали? Оберезки. Сердечно вітаємо вас із найважливішою подією у вашому житті – одруженням. Шановні молодята, дозвольте вручити вам це свідоцтво про шлюб як дорогий і пам'ятний документ вашої сім'ї, визнаний державою. Пам'ятайте, що це єдиний документ, який складений на вас двох. Зумійте пронести те світло і щире почуття кохання, з яким ви сьогодні прийшли до нас крізь усе своє життя. Поважайте один одного, розумійте, вмійте вибачати один одного. Пам'ятайте, що ніде люди не спілкуються так тісно і так щиро, як у сім'ї. А жити без чвар і без взаємних образ залежить від вас обох та від кожного з вас особисто. Зберігайте свою сім'ю та зміцнюйте. А ми зичимо вам міцного шлюбу на довгі-довгі роки. Свідки, подайте молодятам пожери. Я прошу вас випити сьогодні це іскристе шампанське за своє міцне здоров'я і щасливу долю до самого дна. І нехай у солодкому, міцному поцілунку зілються ваші молоді серця та душі. Гірко молодятам! Гірко! Ні дороги життя, май гу.
Сьогодні радість створення вашої сім'ї. Разом з вами прийшли розділити ваші рідні, близькі, друзі. І серед усіх найдорожчі вас люди – це ваші батьки, ваші рідні батьки, ваші хрещені. Тож вам першим слова вітання молодого подружжя. Підходьте, вітайте. Вы говорите моей маме. Один з найкращих днів нашого життя. Пам'ятаємо, як ти родилась, пам'ятаємо, як йшли в школу. Ну, а сьогодні особливо. Ви створили нову сім'ю. Ви склали присягу перед Богом, перед родиною, перед державою. Тож гідно носіть все таке гарне звання вихованості, людяності, любові. Гарної вам родини. Вітаю. Докучка! Докучка! Поїхали. Святом всіх! Наші дочки не Thank you.